Радий вас вітати! Сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини, зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутності Божої. Яка б важлива та якісна не була наша ціль, шлях до неї, виконання може бути правильним або неправильним. Зараз ми з вами згадаємо одну історію, яка відбулася з часів Гідіона. В Гідіону було 70 синів. Наложниця Сихему народила йому сина на ім'я Авімілех. Авімолех вирішив царювати в Сихемі та, підговоривши місцевих мешканців, вбив 70 синів Гедіона. Живим лишився тільки один молодший син Іофан. Притча Авімілеха про дерева, які вирішили помазати собі царя, дуже повчальна, і записана вона в книзі суддів, 9 розділ, 8, 15 вірш. Пішли були раз дерева, щоб помазати царя над собою. І сказали вони до оливки: царю йти над нами. А оливка сказала до них, «Чи я загубила свій товщ, щоб Бога і людей ним шанувати, і сторожити піду над деревами. І сказала дерева до Фіги Іди ти, та над нами царюй. І сказала їм Фіга, чи я загубила свої солодощі та свій добрий врожай, і сторожити піду над деревами. І дерево промовило до винограду іди, ти, та над нами царюй! промовив до них виноград. Що я загубив свого сока, щоб Бога і людей веселити і сторожити піду над деревами. Тоді всі дерева сказали до тернини Іди ти, та й над нами царюй. А тернина сказала деревам якщо справді мене на царя над собою помазуєте, підійдіть, поховайтеся в тіні моїй. А як ні, то ось вийде вогонь з тернини та кедри Ліванські поїсть. А Вимілех брехнею здобув владу. І тоді його доля була сумною. Уламок, який впав з вежі на його голову, вбив його. Ця історія вчить нас обирати лише правильні шляхи до своєї цілі, щоб вони не суперечили Божому закону. Наш шлях до мети так само важливий, як і сама мета. Якщо ми досягаємо задумане неправильним шляхом, то зрештою в житті ми пожнемо проблеми, які сталося в житті Авімілеха. Він пожав те, що посіяв. Пам'ятайте, ваші шляхи мають бути праведними в очах. Бога. І тоді ви зможете досягнути поставлену мету з Богом. Амінь.